ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день. Вранці в четвер, 27 вересня, на проспекті Центральному сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів «Джилі» і «Шевроле Авео», в результаті якого постраждав пішохід. За словами свідків, «Джилі» рухався по проспекту від вулиці Третя Слобідська в напрямку вулиці Садової. Перед пішохідним переходом в районі вулиці Першої Слобідської водій пригальмував, пропускаючи дівчину, яка переходила проспект. У цей момент в «Джилі» врізався автомобіль «Шевроле», що рухався слідом. Від удару «Джилі» відлетів вперед і збив пішохода. Автомобіль «Шевроле» після зіткнення вилетів на тротуар. Травмовану дівчину госпіталізували до лікарні швидкої медичної допомоги. У Миколаївському обласному центрі зайнятості 7 людей отримали одноразову допомогу з безробіття. Ці гроші використають для започаткування власної справи. Віталій Зайцев – переселенець із Донецька. До початку війни на сході країни чоловік займався бізнесом, за фахом – юрист. Нині мешкає в Южноукраїнську. Саме там і планує відкрити власну справу. Я виявив, що в Южноукраїнську немає жодної консалтингової і аутсорсингової компанії, тобто надання бухгалтерських та юридичних послуг в комплексі ніхто не виробляє. Тому сьогодні я відкриваю такий бізнес. Віталій каже, одноразова фінансова допомога дає можливість саме розпочати. Цей старт потрібен, по-перше, щоб людині відчути себе, по-друге, купити необхідну невелику техніку, тому що для такого бізнесу не треба багато. Ось і тут якраз дуже добре допомогла ця підтримка, ця одноразова допомога. З початку року подібну допомогу отримали 19 осіб. В цьому році у нас кошторис більше мільйону гривень. За першу половину цього року отримали одноразову допомогу 19 чоловік, які сьогодні присутні будуть в залі. Сьогодні ми вручаємо 7 чоловік, які отримують сертифікат на одноразову допомогу на суму більше 200 тисяч гривень. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Одноразовою допомогою по безробіттю скористалась Марина Мала. Вона показала нашим журналістам, на що саме спрямувала фінансову допомогу. У меня появилась идея открыть свой детский центр, то есть открыть предпринимательство, и сотрудники очень любезно мне предложили, что есть такая вот программа, которой можно воспользоваться, получить разовую помощь и направить эти деньги в нужное русло. То есть частично были вложены свои финансы, частично помогла центр занятости. Власну справу Марина відкрила 3 роки тому. До того працювала у банку. Отримала одноразово 56 тисяч гривень. Це сума, яку мали виплачувати протягом року. Ізначально це були голі стіни, які ми зняли в оренду приміщення. Була ідея, як все організувати. Я не дизайнер по професії, тобто до цього 10 років працювала в банку. Відповідно, нанімали дизайнера, який реалізував іменно цю ідею. Бажання займатися саме цією справою у жінки виникло з появою доньки. Когда центр открывался, ей было 3 годика, возникла необходимость ходить куда-то на развивающие занятия. Те занятия, те кружки, которые были у нас в Николаеве, мне не нравились, мне хотелось сделать лучше и по-другому. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Керівництво «Миколаївгазу» повідомило про масове звільнення людей з підприємства. 313 працівників звільнилося з початку року з «Миколаївгазу». Причина – низька заробітна плата. Олександр Кукурудзе на підприємстві працює 21 рік. Коли я прийшов тільки на участок, тільки на роботу в 97-му році, на участки, которым... Коли я тільки прийшов на дільницю працювати в 97-му році, на дільниці, на яку я потрапив, яка обслуговує наш центральний район, працювало майже 40 осіб. На даний момент у нас залишилось лише 8. Так що скоротилось майже в 5 разів. Обсяг роботи залишився такий же. Велика площа, яку ми просто не можемо в такій кількості, не встигаємо просто обійти цей район. Не те, щоб щось зробити. Навіть тільки обійти. Люди йдуть через низьку зарплату. Люди уходять, ну, за низьку зарплату. Олександр Кукурудзе – слюсар вищого розряду. Виконує ремонт газових приладів. Отримує за рахуванням усіх відрахувань 4,5 тисячі гривень. Учні він нараховують мінімальну заробітну плату – 3700. Я сподіваюся, що може все-таки щось зміниться, якщо незабаром там перерозподілять якось тарифи. Тому що, самі розумієте, через що склалась ця ситуація. Газ дорогий. Ми отримуємо тарифи за транспортування.
Газа з кожним роком транспортується все менше. Люди утеплюють будинки, встановлюють більш економічне обладнання, намагаються хоч якось зекономити. Тому газу приходить все менше. Кількість приладів, довжина цих трубопроводів все рівно залишається постійною. Їх потрібно постійно обслуговувати, а грошей ми отримуємо кожного року все менше і менше. Ми зараз заходимо в отопительний сезон. Кількість персоналу, який у нас... Ми зараз заходимо в опалювальний сезон. І кількість персоналу, які у нас звільнили за останні 2 місяці, дійсно це критично. Уходять високоспеціалізовані люди, які насправді знали, що таке газові мережі, і як їх обслуговувати, і як починати опалювальний сезон, що для цього потрібно. Той персонал, який ми зараз беремо на роботу, на жаль, це люди, які тільки починають. Інеса Мовчан каже, що підготувати спеціаліста з обслуговування газових мереж потрібен рік. Саме вони обслуговують ті газові труби, якими газ постачається до наших осель. В діючому тарифі 6,96 за 1 кубічний метр Миколаївгаз отримує за свої послуги 88 копійок, з яких на зарплату передбачено 27 копійок. Тарифи треба переглядати, говорять національні комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Про це повідомили на прес-конференції 19 вересня. Дійсно, тарифи з 2016 року не переглядались. Основними найбільшими витратами цих підприємств, які закладені в структуру тарифу, це є оплата праці та закупівля газу на технологічні потреби. В 2016 році, коли ми формували останній раз їм тарифи, дійсно заробітна плата, яка закладалась до структур тарифів, складала до 6 тисяч гривень, близько 5600-5800. На сьогодні середня місячна заробітна плата по промисловості в Україні складає 10 тисяч гривень. Звісно, це недостатній рівень оплати праці, звісно, є проблеми з персоналом газорозподільних підприємств, тому що обслуговувати трубу необхідно. У НКРКП ухвалили тимчасову методику розрахування тарифу на транспортування газу, але її досі не опубліковано, тож вона не набрала чинності. Газовики з усієї України готуються до акцій протесту. Якщо ситуація не буде змінюватися в бік покращення, тобто не будуть взяті до уваги наші вимоги зі збільшення заробітної плати в тарифі для працівників газових господарств до середньої у галузі, ми залишаємо за собою право провести акцію протесту. Зараз ми, ось ви якраз прийшли у той момент, коли ми зараз безпосередньо займаємося підготовкою до проведення цього заходу. Захід призначено на 2 жовтня по точного року біля будівлі НКРКП, куди ми вивозимо майже 500 осіб. Ганна Севастіянова говорить, що акції протесту не вплинуть на роботу підприємства. Газовики працюватимуть на об'єктах. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» вийшов із боротьби за Кубок України. В першому із 16 змагань миколаївці з рахунком 3-1 програли господарю поля «Мінаю» із Закарпаття. У середині першого тайму із штрафного пенальті рахунок відкрили закарпатці. І після перерви господарі поля забили ще 2 м'ячі. Миколаївці ж активізувалися під кінець гри. Віктор Берко пробив гол із штрафного, змінивши фінальний рахунок матчу на 3-1. Із таким результатом футбольний клуб «Миколаїв» у цьому році завершує змагання за Кубок України. І на цю годину це всі новини. Наступний випуск чекається вже о 17:00. Ведуча випуску Наталія Забазнова, а я ж з вами прощаюся і бажаю вам гарного дня.